все завжди вчасно. Так, роблю фільм, бо може після нас нічого не лишитись, після мене фільм. Як себе звеш? Довбуш. Чому Довбуш? Це реальний був в нього прототип. Стежка Довбуша, камінь Довбуша, гора Довбуша. А ми зберемо своє військо. Зупинимо ворога. Тут 300 вбив, там 500, і летить привид, збиває ці 100 тисяч москалів. Треба тільки запалити цю фитиль легенди, і вона вже буде жити далі. Довбушка, втікай! Ви не любите знімати актуальне кіно. Ми зараз зрозуміли, що перемога духу нашого настала. Епічне, але не пафосне кіно. Показуємо в військових частинах, в госпіталях, їдемо на передній край. Ти з ними не можеш брехати нічого, ти максимально щирий. Що ти будеш розповідати про любов до батьківщини чи її захист? Вони крові своє життя за це вже віддали. Лише зараз ми можемо відвоювати свою свободу. Це наша така, як каже, стала традиція нашої боротьби останніх 300 років. Правда. Я тут газда. Хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки, б'ємо Боже. Це наше гасло наших оборонців. Тому що історія рабства не задовільнить нікого. Олесь Санін – кінорежисер, актор, продюсер документальних фільмів, музикант і скульптор. Він знаний своєю кінострічкою «Поводир» або «Квіти мають очі», яку було обрано представляти Україну на кінопремії «Оскар» у 2015 році. «Поводир» за перший тиждень прокату в Україні побив рекорд касових зборів. Наступний фільм Олесь Санін створював разом із командою 5 років. «Довбуш» став найгучнішою подією в українському кінематографі останніх років. Понад місяць після виходу в прокат стрічка про боротьбу найвідомішого з опришків Олекси Довбуша продовжує збирати повні зали в кінотеатрах. Фільм демонструють і за кордоном. Право на показ придбали 20 країн світу. Пане Олесь, я вас вітаю в нашій студії. Вітаю, вітаю. Для нас це честь. Дякую. Команда дивилася ваш фільм. І перш за все я хочу вам подякувати. Дякую. За ваш фільм, за ті відчуття, які ми прожили, дивлячись цей фільм. І відразу перше питання. Чому Довбуш? Він найбільш цікавий для кіно, тому що за ним є легенда. Не просто історичні факти його існування, про які взагалі ми дізналися всередині 20 століття фактично. Про те, що це не просто якийсь зібраний образ опришки в горах був і от таке ім'я, яке стало легендою, а те, що це реальний був в нього прототип, взнали тільки не так давно. Написали дисертації, познаходили документи історичні. Це все було там в 60-х, 70-х роках, зняли фільми. Але найбільш цікавим цього всього елементом для кіно завжди дуже важливо, щоб існував міф. Тому що кіногерой, він відрізняється від цього жанру, взагалі будь-якого. Щоб за цим персонажем, за будь-яким, стояла ще якась цікава історія. І завжди беруть знімати фільми, про які написані якісь бестселери, романи, тобто ще якесь життя цього персонажа, трошки ширше. Про Олексу Довбуша було дуже багато елементів. Приїжджайте в Карпати, бачите, там кажуть, стежка Довбуша, камінь Довбуша, гора Довбуша. Всюди стежки. Всюди Довбуш, так. Але це зв'язано, якщо з науковцями я говорив, вони кажуть, що це просто до цього це були якісь місця визначні, історичні, деякі були такі сакрального значення, якось могли називатись інакше. Але вже після того, як в горах прогреміло ім'я Довбуша, цим ім'ям почали називати. І, власне, тому, що він з'явився як людина, яка дала людям надію, яка вперлася, захищаючи рідну землю, яка стала таким мірилом справедливості. Ця формула справедливості поза владою держави, яку він, власне, запропонував, вона зробила його таким героєм. Бо опришки були за 300 років до нього і ще майже сотню після нього. Але найславнішим опришком, найславнішим таким героєм цих гір, прикладом для наслідування, став Олекса. У мене ж Довбуша два. На нас іде ціле військо. Якщо це так, то нас усіх тут перестріляють і курень. А ми зберемо своє військо. Зупинимо ворога. І дамо людям свободу. І ти вже, певно, знаєш, як то зробити. Ми мусимо стати за людей, братіку. Ви наголошуєте, що ви не любите знімати актуальне кіно. Але так сталося, знаєте, є такий вислів «все завжди вчасно». І ваш стрічка в кінопрокат, вона вийшла через 5 років. І якраз
вже ми прожили повномасштабне вторгнення і рік Великої війни, навіть більше. І отримали надію, що нас не вдасться перемогти. Це дуже важливо. Коли стояло для мене питання, а фільм фактично зупинився, будучи вже готовим на там 90%, фактично монтаж був повністю готовий, вся концепція. Ми тільки закінчували після повномасштабного вторгнення озвучення картини, ну, музику, постпродакшн, там колір, графіку, комп'ютерну ретуш, але фільм вже фактично був готовий. І мене коли піймали взимку у Львові, журналісти, майже вся пул журналістів виїхав до Львова і посольства, мене побачили, запитали, що робиш. Я кажу, дороблю тут колір фільму. Як ти фільм закінчуєш? Кажу, так, роблю фільм, бо може після нас нічого не лишитись, після мене фільм, мушу закінчити. А коли прем'єра? Я сказав, прем'єра після перемоги. Але ми зараз зрозуміли, що перемога духу нашого настала. Ми вже зрозуміли, що ми не здамося, що ми будемо опиратись до останнього, що в нас немає іншого шансу, крім перемоги, тому що історія рабства не задовільнить нікого. Не просто деяких людей, а просто нікого. І оця перемога духу настала, і ми знайшли можливість піти до глядачів з цим фільмом. Ми пішли до глядача, тому що на моє глибоке переконання, це історія про надію і про героя, як ви кажете, що дуже актуально на сьогодні, в якому глядач просто щитує якісь історії для себе дуже важливі. І самого Олекса, і опришки, і вимирічок цих, і дуже багато чого. І навіть там для мене важливо, я ж різним глядачам зараз показую, слідкую за ними. Проїхали всю Україну з показами фільму. І ще зараз показуємо в військових частинах, в госпіталях, їдемо реально там на передній край. Вони не можуть побачити фільм. З-за кордону у нас багато відгуків є, де зараз іде вже прокат, фільму почався. Я черговий раз, от для мене переконання, що фільм, власне, зараз, як ніколи, потрібен. І тому що він дає надію і дає оце розуміння, що те, що герої, які для нас зараз стаються зараз, яких ми бачимо на наших очах, які народжуються, що це наша така, як каже, стала традиція нашої боротьби останніх 300 років, може навіть і більше. Один з головних героїв, Іван, це те, що в мене були мурахи, коли вони сидять, дивляться на полонину з братом, і він каже: "То й мої гори, я тут газда. І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки бігами Божі". Я коли це написав текст і запропонував, там, на мене група дивилася, каже, це дуже жорсткий текст. Може не будемо, це зовсім так уже жорстоко, як це глядач сприйме. А зараз нас діти на вулиці так і розмовляють. Ми пишемо там білборди, такі тексти. Це наше гасло наших оборонців? Це зараз на шевронах написані. Я реально, мені подарували шеврони, там фрази з мого фільму. У нас є друзі, наша бригада імені Олекси Довбуша. В них там трейлери вони побачили раніше, і для них така це переконлива була історія. Вони собі понаписалися на прапорах, на шевронах, на машинах фрази з картини. І не тільки вони. Тобто ця історія їх надихає. Все-таки кіно – це історія почуттів, це історія серця. Історичних фактів зрозуміло, але це емоційна, перш за все, історія, яка мене найбільш турбувала і найбільш була важлива для того, щоб це була історія серця людського і моїх героїв. І перші глядачі – це була 68-ма окрема єгерська бригада, яка, я так розумію, до виходу фільму вона обрала собі ім'я Довбуша. Так. За десь менше ніж півроку. Вже я їх питав, ми обирали, вони бачили трейлери фільм, він же ж більше ніж півтора чи два роки з'явився перший трейлер. Вони дивилися там ці всі боротьбу і так далі, і для них, як сказали, що це теж на них вплинуло. Коли вони обирали ім'я, вони сказали, так, це підходить. Що ви побачили в їхніх очах? Які у вас розмови були, можливо, після перегляду? По-перше, показувати воїнам чи зараз в госпіталях фільм не просто, з одного боку, а з іншого мені так це дуже подобається, тому що ти з ними не можеш брехати нічого, ти максимально щирий. Що ти будеш розповідати про любов до батьківщини чи її захист? Вони кров і своє життя за це вже віддали і роблять це щодня. І це перетворить таку відкриту, щиру розмову.
Ми дуже відверто говоримо, вони завжди просять передати, щоб там їхні діти подивились на ці, ну, десь родини на землі, питають за кордоном, в кого виїхали, де це можна побачити, як, якісь там перед записочки, там ж дарують шеврони. В 68-й бригаді я цілу ніч з ними розмовляв, вже лягали спати, знову піднімалися, щось, ну, і для них це було дуже важливо. Розпитують все, ну, так трошки дивно, тому що всі живемо в новинах. А що буде далі? А як якісь подробиці про фільм? Якісь дуже дивні буває подробиці, щоб просто поговорити. Важлива їм от розмова з тобою. Вони хочуть считати, зрозуміти, як це ти зробив фільм про них. Вони намагаються для себе якусь, я так розумію, якусь загадку розгадати, як це так сталося, що так от це вкупу складається. Але питають якісь такі речі, а яка там порода була коня, а як стріляли? Ну, я розумію, що це просто, ну, як військові, їм потрібна, як військові, чимось. Але їм потрібна жива розмова з тими, кому вони не байдужі. І от вони хочуть цю розмову для себе трошки продовжити, щоб якось самим зрозуміти, що все це з ними не дарма. Я так думаю. Повернемося до довбушів. Так. Довбуша. Олекси і Івана. Угу. В мене навіть потім склалась така думка, я собі аналізувала фільм, що в кожній людині є темна сторона і світла сторона. І оце довбуш, він об'єднує, хоча існували обидва брати. Але от що цікаво, вам вдалося зробити негативного героя, ну геть негативного, привабливішим, так, це моя суб'єктивна, ніж Олекса, який легенда. Це така данність фільмів жанру, які в епосі, тому що ми з самого початку знаємо, що головний герой, його шлях, як буде. Ну, тому що він уже такий, його характер як напівбог. Так створений епос і жанр цей, тому він не може робити такі, якби, дуже негативні вчинки чи ставати, ну, таким поганцем. Тому що ми знаємо, який він буде в кінці. Ми тоді не будемо вірити. Ну, є специфіка цього жанру, зміни. Але я обов'язково хотів показати різні сторони цього героя. І навіть, якщо ми говоримо про сьогоднішній день, про тих, хто з теперішній, ну, прототип Опришків, то чи хто ними є сьогодні, ми зараз там в якомусь тіктоку можемо бачити прямо в онлайн війну. І бачити воїна, який там один проти роти орків відстрілюється. В нього є напівконтужений там товариш, кому тільки перезаряджає зброю. І ми бачимо цілий короткометражний фільм, в якому людина просто якась, ну, не те, що в нього характер там скеля, ні, його вбити не можуть. Ти кожну секунду чекаєш, що ця куля буде остання, а він кладе одного, другого. Ти просто розумієш, що це якийсь велет просто. Неможливо це бути з одною людиною. Як це так? Він для нас стає героєм. Правда, в цей момент. Про нього складаємо легенди. Ми довго там з тиждень дізнавалися, хто цей чоловік, який сказав, розуміючи, що зараз розстріляють, сказав «Слава Україні», розуміючи, що це його смерть. Так. І він же для нас герой. Але ми не знаємо долю цього героя раніше. Може, його життя було зовсім інакшим. Ми не знаємо, що буде після цього. От мене сьогодні запитали, там, згадайте, під час Майдану була історія, яка на всіх нас потрясла, коли голий чоловік стояв з якоюсь сапкою, його там нищили, вбивали, в ньому був козацький чуб. Скільки ми історій про це придумали і зрозуміли, як ота іскрою запалала ця історія козаків всіх, характерників, яких неможливо зламати, правда? І згадаємо, що далі відбулося. І що важливіше, був цей вчинок цієї людини, він тоді був на вершині світу, його сенс, його життя був, власне, в цьому моменті, правда? Так. Його ім'я стало більше, ніж він сам. Його вчинок стало більше, ніж він сам, і все його життя після цього. Можливо, буде ще щось з ним. І, ну, і різні. Різні от історії, аспекти. Тому мені дуже важливо було ця зміна. І Іван, який там в образі майже там Ісуса сидить за столом. Ну, багато мені вже зрозуміли. Це біблійське. Так, да, дивися, Боже, який красивий Бог. А цей набиває ім'я того, кого він тільки що зарізав. Де добро, де зло, хто герой? Він тільки що говорив нам про те, як він любить цю, він справді любить цю батьківщину. Він справді переріже горло кожному, так, хто прийде вбивати. Але стається момент, коли він може оступитися, зламатися, і його життя вже і нічого не варте. І стати кілером власного брата. Ти розбійник. Ви всі тут голови свої покладете. Іван Васильович! У мене більшість глядача, які дивиться, знають про Олексу Довбуша. До останнього моменту
Ну, вони ж знають, що Олексу б'ють, розрубають на ці 12 частин і розкидають по всьому Бабицькому краю. Але хочеться вірити, що він... Як ці люди мене обмануть? І коли вони бачать цей священний для себе обман, з'являється якась нова якість історії, фільму, розуміння, про що це було, все. Ну, це в хорошому кіно має бути так завжди. Ви казали, що це історія безсмертя називалася. Це історія про безсмертя. Ну, я ж, навіть ми спеціально, коли обирали дату показу, то давай покажемо 24 серпня, День Незалежності. Я кажу, добре, ну, тим людям. Але ще факт в тому, що 24 серпня 1745 року в цей день вбили Олексу Довбуша. Але це не день його смерті. Це день початку його безсмертя. Коли його ім'я стало більше, ніж він сам. Коли його вчинок, його життя стало надихати інших. І вже навіть є реальним історичним фактом, що вже після того, як оце вже і тіло мертве розрубали, і всім показали, все одно з'являлися в горах, на дорогах люди, казали, я Довбуш, стій, всі вірили. Так що це якраз історія про те, як ми складаємо собі легенди, і як ми з ними живемо. От згадайте, ми ж вірили скільки часу і до сих пір віримо про те, що існує якийсь привид Києва, якого не можна збити, який береже нас, який збиває всі ракети. Ми сучасні люди, всіх купа інформації. Природа така людська, що в час, коли ми не знаємо, що робити далі, коли нас накриває страх, коли віра нас навіть не тримає, ми придумуємо собі героїв, які нас надихають, дають нам сили жити і надію, що ми виживемо. Оце от якраз фільм про це. Бартка Довбуша. От для мене вона окремий герой так цього фільму. Так і є, да. У нас Олена. Не колись у кулак упили. Бартка! Хто її має, того смерть виходить. Якщо вірити моїм друзям-кінематографістам, навіть американським, і Спілбергу, який каже, що унікальна історія кіно заключається в тому, що героєм фільму може бути не людина, якесь явище, навіть предмет. І кажуть про те, що винайшов це Олександр Довженко, знявши фільм, який називається «Земля», де земля була одним з персонажів фільму, без якої не існує якби все інакше. В американських фільмах є птахи, є акула, яка когось намагається з'їсти, і просто велика машина, яка женеться за маленькою, як і людина. Тобто в нас кіно – це такий вид мистецтва, який надихає, дає оцю енергію, осмислює навіть якісь предмети чи речі. І так само в фільмі можна, щоб просто це існував як символ чи образ, а є теж якийсь предмет, чи явище, чи історія, яка просто без якої персонажі не існує. Тобто вона морфує, вона живе з цим. Іван же так само, колись позадривши, будучи маленьким, тим, що ця Бартка начебто обрала його брата, він собі зробив цей ніж. Угу. Він собі зробив цей замінник якогось сакрального, нікому невідомого, міфічного, і він собі навіть його зробив і дуже довго працював, щоб слава ця про нього як провізника існувала, щоб його боялись. Навіть не поважають, нехай бояться. Ну, от повага через те, що бояться. Але чого він це робив? Для того, щоб його ім'я прожило трошки більше, ніж він сам. Для того, щоб ім'я Довбуш не забули після його смерті. Це кожен з нас турбує в якійсь мірі про те, чи будуть пам'ятати нащадки про нас. Бо для чого ми були? Бо для чого ми були? І це тому існують ці книги мертвих, живих. Для багатьох це навіть релігійні якісь історії відчуття. А що я жив, що від мене лишилося? Хто, крім моїх родичів, коли згадає моє ім'я, чи навіть вони, коли там прийдуть на могилу? Це ж дуже така річ, яка турбує сенс на що ти жив на цьому землі. Ну, хтось вдається до таких вчинків, щоб лишитись. Так що оця Бартка, вона була ще символом теж такого безсмертя, що яка переходить і сама собі шукає нового героя. Олекса, коли от вона була в руках одного Опришка, і на неї була історія та, що нею так, ну, завжди зброя має якась, в таких історіях щось має бути специфічне, що неї там вбили вовку кулаку, тому вона... А вона дісталась Олексії, і я, власне, робив такий експеримент в фільмі, що просто показував, як народжується легенда буквально. Випадок, попала куля в Бартку,
А всі це бачили, але інтерпретували це так, що бачиш, ну не може, ми всі бачили, куля стріляла прямо в нього. Ні, і потім це йде далі. Тут 300 вбив, там 500 і так далі. Летить привид, збиває ці 100 тисяч москалів. Тобто треба тільки запалити цю фитиль легенди, і вона вже буде жити далі, розпорошуватись, ну якщо вона справжня. Так само Бартка, як і ще інші деталі в фільмі, вони мали оцю таку значення магічне, після того, як ми бачили, як воно створюється. Історія про саму річ іноді буває більше, ніж вона сама. Ми живемо історіями, ми їх самі продукуємо, ми про них розповідаємо, ми оживлюємо якісь предмети, цілі явища. Це в нас в голові, це не вони самі по собі. Камінь схоже на камінь. Хмарка в нас схожа на хмарку, можемо сказати, що це летючий корабель, далекі гори. Це історія нашого поетичного мислення, це історія, як ми створюємо міфи, легенди і своє внутрішнє життя. А я камінь сьогодні, коли їхала до вас на інтерв'ю, стояла, дивилася на небо і побачила хмарку, яка мені була схожа на маленького принца. Ну, чудово. Вам вдалося зняти епічне, але не пафосне кіно. Як вам вдалося уникнути цього пафоса? Ну, я думаю, із-за того, що ми намагалися історію весь час показати правдиву живих людей. І пафос з'являється коли? Коли ти ним заміняєш, що живе і правдиве, коли всякими педалями там музик, поведінки самих героїв і так далі. Коли актори грають на живих людей, зразу пам'ятник. Оце те, що ви питали проблемність ролі Олекси Довбуша, я дуже вдячний. Це дуже було складно нам з Сергієм Стрєльніковим. Власне, ми про це говорили, працювали, тому що дуже складно втриматись на оці якби грані того, що ти зразу такий от геройський герой. І він великий молодець, ми багато якби з цим працювали. Ніхто мене не може вбити. Смерть сама тікає від мене. Ви знаєте за Довбуша більше, ніж Довбуш знав за себе. Ви вивчали документи, ви багато читали. Маніфест Довбуша, це легенда чи це правда? Оці слова, я натикнулася на інформацію, що якщо ви не підете з нашої землі, то підете в землю. Фізично самого документа поки не знайдено. Про нього є три посилання, про те, що він існував. Є такого, по теперішньому назвати прокурора БНУЕ, який розслідував саму справу і робив, умовно, звинувачувальний акт. Він посилається на цей документ і каже, що він був, він його бачив, він його пересилає гетьману Потоцькому в доказ того, що Довбуш дуже небезпечний. Тобто ми маємо декілька посилань на те, що він був. Те, що люди оцінюють цей текст, кажуть, що в ньому написано, і кажуть, що це дуже небезпечний прецедент, що цей Довбуш – це ніякий там ні міфічний Робін Гуд, що це ніяка не просто такий собі розбійник, це пахне великою проблемою революцією, тому що Довбуш забрав право влади на насильство, по-теперішньому так кажучи. Тобто він і став справедливість. Мала шляхта мати визначати, що таке добро, що таке зло, а він, руйнуючи повністю ці підвалини влади тодішні, що вона дана Богом якимось іншим людям, які вважають себе правителем на цій землі по якомусь праву, яке один одному передають, а що це може бути проста людина. Причому, це ж не він один був, це час, який змінював, такі Довбуші були, ця думка, вона з'являлася багато де в Європі, це вже ж історія просвітництва почала працювати. З'явилися в людей сумнів, а чи ці люди, які називають себе правителями королі, чи справді вони мають на це право? Оці їхні постійні вбивства, отруєння один одного, і так далі. Тобто з'являється розуміння, це прийшло з освітою, з культурою, з усінакшим, що оцим великим героєм і правом на владу може його мати не тільки людина королівської крові чи шляхта. І це було небезпекою. Тобто документ в нас є згадки про те, що він точно існував. Я його в руках не тримав, на очі його ніхто не бачив. Але його переписи, те, що там було частинами, можемо говорити абсолютно точно, що він існує. Це чи те існував? Ж гасло, яке я думаю, що багато хто з військових не знав. Так. Але ми його вже чули. Основне, що там якраз сам документ був так складений, як право на справедливість. Я вас прийду вбивати, тому що ви порушили закон і право людське. Тобто ви підете в землю, раз ви цю землю і так далі. Тобто раз ви відібрали нашу свободу, то ми маємо право відібрати ваше життя. Довбуш для вас?
хто? Добу ж для мене лицар. Колись я мав розмову з науковцем, який найбільше, напевно, розслідував історію, зв'язану з опришками, і зробив для сучасної України власне ім'я Довбуша дуже важливим. Ну, на Прикарпатті і так далі. Він доктор наук, завідувач був довгий час кафедри Прикарпатського університету педагогічного, Володимир Грабовецький був такий. І він, власне, знайшов документи, порозкопував, поперекладав, тому що це ж така польсько-латинська мова. Не, практично там немає людей, які вміють, чи навіть не чиста латина, а така суміш латини, польської, трохи литовської, навіть там німецької. От такі документи тоді були, такі непевні. Він це займався, перекладав. Я так само за його цими посиланнями працював з Краківським архівом. Більшість документів зберігаються у Львові, в Центральному архіві. Але я коли його запитав, власне, скажіть одним словом, хто такий Довбуш? Він для мене сказав оцю формулу, він лицар. Тому він відрізнявся від інших опришків свого часу, від людей, бо його от історія цього благородства, те, що він це робив не для власного, ну, вже фінальне його розуміння життя, не для власної вигоди, не заради грошей і слави, а це робив для людей, перше. А інше, це остання епоха була, коли зброя вже той час була, оці пістолі, але вони були однозарядні. Для того, щоб перезарядити з мушкет чи пістоль, треба хвилина, чи навіть більше. Ну, це дуже, якщо ти навчений, навіть більше. Тому після пострілу, попав ти чи не попав, ця зброя перетворює в палку. І тому це останній час, коли і в мене це в картині, коли холодна зброя і цей лицарський чин називається. Так, що коли той, хто найкращий фехтувальник, в його руках і була ця десниця Бога, він ним ставав. І це якраз і історія, яку я в фільмі показав, що Олекса не просто так биває свого там затятого ворога, антагоніста, полковника Пшилуського, а він його вбиває на дуелі. Він йому робить виклик, і вони фехтують реально один на один, хоча там будь-хто навколо міг вбити Пшилуського. Тобто це теж момент важливий і для мене, і тому ці образи, що він все-таки на війні, що починається картину, він підбирає те шолом шляхтича. Ну, це ж польські лицарі, вони, ну, польські гусари були останніми лицарями на планеті. І, власне, в фільмі я показую, це одна з останніх битв, коли вони взагалі в оцих обладунках, латах, з цими крилами, польська гусарія, одна з останніх битв, вони приймали участь взагалі от так. Тому що вже тоді, вже такі були зовсім інша форма, саксонська, такі олов'яні солдатики були. І гусарія вже частина інакше зовсім виглядала. А шляхта і, власне, сама військо гетьмана, це така, ну, це зараз, як там полк при президенті України, які, ну, ритуальний такий. Тобто вони виконували в більшості ритуальну таку місію, і вже їх прозивали тоді похоронними військами, бо постійно помирали ці королі, гетьмани, і на цих всіх погранах вони красиво їхали, йшли. Ну, розуміли, що бойова їхня частина така вже і сильна, але вони всі були шляхтичами. І це одна з останніх битв, в якій вони помирали, кричали «Шляхта помирає! Бий москаля в гувно!» Це такі офіційні команди були. І власне, тому я її зробив, вона стала для мене важлива, і знаком тим, що відповідь на ваше запитання, хто такий Олекса Довбуш, я його знімав як історія лицаря. Історія того, що ним може стати людина не тільки знатної крові, а що це історія духу людського, і це історія не просто тебе так називають, а твоїх переконань і твоїх вчинків. Фільм – це є автопортретом режисера. Що ви скажете на цю думку? Ні, думаю, що ні. Не погоджуєтеся? Ні. Вона є якоюсь частиною, дзеркалом його розуміння, як він бачить цей світ, якщо він, ну, приймав там участь в написанні сценарію чи розробці і так далі. Ну, я залазив у всі частини, якщо говорити про Довбуша. Режисер – це ж диригент, він сам нічого не грає. Він нічого не може зробити. Іноді грають. Ну, іноді грають, іноді дуже погано грають і так далі. Я завжди стараюсь знайти в будь-якій частині своєї професії того, хто це може зробити краще за мене. Я сам знаю, як поставити експозицію на камері, як працювати з фокусною відстанню, ракурсом і так далі. Багато часу працював оператором, але в мене абсолютний геній зображення. Сергій Михайчук, мій товариш, побратим. І я точно знаю, що він це зробить краще, ніж я. Я працюю з художниками, ті, які краще, ніж я, розуміють там історію художнього образу і можуть його витворити. Так само я підбираю акторів, які краще, ніж я, можуть це зіграти.
Ну, це спосіб знайти щось нове, яскраве, цікаве. Я їх проведу за руку, я їм поясню, я заберу в них частину цієї невпевності, як зіграти, щоб вони їм все. Вони боги кіно. Я завжди, коли збираю групу, кажу, ми всі тут працюємо заради акторів, які в кадрі розказують історію замість нас. Ми все повинні зробити, щоб на цьому екрані от люди закохувалися в них, вірили в них. Це вони, значить, вірять в нас. Якщо ми щось зробили їм некомфортно, їм не грається, вони не хочуть це текст сказати або його забули, значить, ми з вами неправильно робимо роботу. Це дуже важливо. Тому тут інакше. Сергій Михальчук, він друг дитинства? Ми з одної парти 7 років просиділи. Ми виховали один одного. Мій тато йому викладав там композицію, образотворче мистецтво. Ми знаємо не одного, ми недавно так з'ясували, більше, ніж будь-хто, хто лишився живий на цій землі. Тобто ми вже, на жаль, немає батьків наших, ну, в Сергія мами, в мене тата. Наші родини нас менше знають, ніж ми один одного, дружини навіть. Так що, і ми часто, я ловлю себе на думці, що я знаю, як навіть десь як зніме Сергій, навіть якусь іншу сцену, якийсь іншому фільмі чи просто фотографію. Я розумію, що це його рука, і він це бачить. Я точно знаю, як це він буде робити. А він іноді каже, що я йому допомагаю осмислити те, що зараз відбувається в кадрі. Ну, ми так. Тобто кажуть, що ми, коли працюємо з іншими, ми менш ефективні, ніж коли працюємо разом. І він зараз у війську. Він в Збройних силах України, він з самого початку пішов добровольцем на війну. Він спочатку працював для агенції іноземних, і я в цьому допомагав, щоб висвітлювати війну. Сергій якби починав працювати і зразу пішов потім в Збройні сили України і працював в розвідці. Зараз так само в іншій частині військ. Дуже складна, відповідальна. І він фільмує? Він фільмує між тим, як опускає зброю. Так, його один зараз обов'язків фіксувати з юридичної точки зору події, які відбуваються, скажімо так, чи нові види озброєння, чи техніку. Ну, я думаю, що ті, хто бачить, цікавляться фотографіями, це розуміють. Але він свідомо, він ще знаходиться з камерою поруч з тими людьми. Це історія, яка називається літопис. Коли ти не здалеку, а коли ти поруч, разом з ними їси одну кашу, поруч тебе розриваються снаряди, ти разом з ними їдеш в тій же машині, яку обстрілюють. Це все дозволяє тобі не брехати. От ви запитали мене про пафос. От Сергій один з тих для мене людей, який мені не дозволяє от впасти в пафос. Ну, каже, що я йому. Ми так домовилися, що ми, коли вже здуріємо, так будемо якусь робити фігню, то один одного просто позбавимо життя, щоб це не множити. Але він один з тих людей, хто, ну, чесність якого і позиція, і він для мене, він більше в цій історії, про кого питали, Добуш. Він лицар. Сергій справжній лицар всіми своїми вчинками, розумінням, своєю шляхетністю, ставлення до себе, до історії, жертовністю. Він лицар. Сергій, і ще є інші з вашої команди, хто у війську, так, і ті, хто загинули. Олег Шульга, він офіцер Збройних сил України, так само він пішов добровольцем ще в 2014 році, відслужив, повернувся, пропрацював в театрі, знову війна, він знову пішов, знову чолив підрозділ. В нас зараз, ну, багато пішло акторів, які знімалися. В нас же велика частина каскадерів, в нас багато знімалося в цих масових батальних сценах учасників військово-патріотичних клубів, Пласту. На жаль, у нас є втрати. В нас загинув головний піротехнік картини Саша Суворов. В нас каскадери загинули декілька, актори, поранених дуже багато. Навіть я коли титри картини робив, і з'ясовували, хто, де, і просто мені почали сипатись історії. Той загинув, того немає, той поранений, той комісований. І як впоратися з цим болем? Я їжджу до них, показую кіно, отримую від них замовлення, приїжджаю туди. Ми ж одна родина, допомагаємо їм, гроші збираємо, допомагаємо родинам. Все, що можемо, працюємо. Як ви гадаєте, як режисер, на часі знімати художні фільми під час війни, чи документалістика, вона настільки потужніша, що художньому фільмі це не передаш? Я для себе не бачу можливості зараз знімати ігрову картину художню про війну. Я її вже зняв, ви її подивилися, називається «Довбуш».
З різних причин можна казати красиві там пояснення про те, що там ще це не пережило і так далі. І в мене є колеги, я не можу зрозуміти їх вибір. Я переконаний, що вони заради грошей і слави намагаються от зараз видумувати історії, називають їх там Бучами, Маріуполями, ще там іншим. Я їм бажаю щастя і здоров'я, але я переконаний, що це глибоко аморально. І в тому, що там, я не знаю, який там може бути успіх щастя, я не можу зрозуміти навіть з тої причини, як братися за цю історію, як ти зможеш повторити. Як людей, які тільки що пережили це все самі, ти будеш знов заставляти там помирати, ану зобразіть, як ви кров'ю стікали, ану давайте оцю зґвалтуємо цю дитину. Їм не вистачає емоції живого переживання, вони хочуть в людях ще раз це збудити. З якою метою? З метою своєї слави і грошей. Може, і простіші способи це робити, якщо ти хоч трошечки фахова чи моральна людина. Я для себе, я не розумію, як це зробити. Зараз настільки потужний, динамічний, неочікуваний матеріал, який зараз знімається, в кожного в кишені на фронті зараз ціла кіностудія. Як ти можеш протиставити свої думки, свою творчість, почуття тому, що знімають там на шоломні камери ті гоупрошки, які знаходяться зараз воїна? Що ти можеш придумати, щоб було ще більш потужне видовище? В яку історію ти це все складеш? А в любові на фронті? Оці всі такі речі, які пафосом ми називаємо, чи ну такою маленькою брехнею заради високого мистецтва, я думаю, що це нас чекає зараз величезна кількість поганих фільмів про війну. Ну так буває. Але в мене є одна відповідь специфічна, бо я, мої вчителі, Леонід Осика, там, історія з Биковим, Мащенка навіть, ну тобто і багато фільмів таких якісних, великих фільмів про Другу світову війну, ми про Велику Вітчизняну в радянському кіно ми побачили вже в 60-х роках. І відповіді є дуже дивно. Оце я довго так само був переконаний, що це відлежався матеріал. Ну, цю кажуть, знайшла якась усвідомлення того всього часу. А в великій мірі це було з тим, що це знімали шестидесятники. А ними були діти війни. Не ті, хто воював, угу. А ті, хто не пішов на війну, яким було 12-15 років, там 10, для яких війна була романтичною, для яких війна була подвигом, була легендою. Вони чули ці історії, що я в танку горів, а я там був пілотом, вони бачили цю історію побута цих вдів і так далі. Вони дуже хотіли стати героями, але їм не вдалося. Але вони бачили ці фактури, вони переживали ці всі історії, були до них дуже близько, але все одно війна для них, діти ж, для них смерть не справжня. Знаєте, а я вмру, всім не будуть жаліти. Ну, це так. Ну, підлітків навіть, це є оця... Ну, так формується Всесвіт, що ще смерть не справжня, не зі мною. І от ці люди, коли вони виросли, стали кінематографістами, письменниками, ми побачили ці всі великі історії. Це все історія втрат, які ти відганяєш від себе. Ти не хочеш бути ніяким героєм на війні. Нікому не треба ця медаль, відпустіть мене додому на 2 тижні. Це справжня війна. І ми зараз це знаємо, це бачимо, як про неї знімати, розповідати. Фільм «20 днів без війни» повторити, чи що зробити. Тобто це все, я думаю, що прийде з часом і з'являться якісь великі романи, великі фільми. Так це буде. А як ви змінилися як режисер за ці півтора року? У мене злам стався раніше. Я думаю, що на Майдані, в день, який ми тепер називаємо Небесної сотні, я був з камерою, я знімав тоді для Reuters, які побоялися бігти наперед. Я взяв камеру, поніс акумулятор своєму товаришу, який знімав сам, і поруч в мене просто падали люди. І от тоді в мене таке була підліткова ця історія, що це смерть не справжня. Я намагався їм допомогти, дотягнути до цих пунктів медичної допомоги в готелі і так далі. А життя просто зникало з цих людей, дітей. І це для мене було переломним моментом, тому що я зрозумів, що всі ці красиві слова, які ми собі придумуємо, що краса спасе світ, вони мають право на життя, але цю красу дуже швидко знищує куля. Ціле життя, цілу планету цієї людини, яка жила, переживала, любила, щось читала, знімала, чи, ну щось. Все життя зникає в секунду. Поруч в мене просто падає людина, життя її закінчується, і ти нічого зі своїми
творами, в які ти віриш, що вони щось міняють, ти нічого не можеш там зробити. І це було для мене великим переживанням професійним і, напевно, що якось міняє мої якби, історії. Але я все, що роблю, намагаюся бути корисним людям трошечки, щоб їхнє життя стало кращим. Не знаю, чи колись краса переможе світ, чи знищить зло, але просто треба намагатись примножувати добро. Як тільки можеш, всіми силами, що можеш. І ну, це для мене змінило. А зараз війна, ну це частина цієї історії, звичайно. Тоді що далі? Те саме. Який фільм? Я не знаю, який фільм. У мене ще багато різних історій, які я можу займатися. Окрім кіно, я ще трошки музикою займаюся, образотворчим мистецтвом. Буду щось робити точно, але зараз якогось плану, який буде мій наступний фільм, я не знаю. Буду щось писати, можливо, буде якась повернення цієї історії, які я починав робити за кордоном, які допоможуть Україні чи українцям. Побачу. Тут зараз вибір дуже ясний і простий. Треба всіми силами намагатись наблизити перемогу. Для вас перемога – це що? Яка вона? Технічно це буде юридично, да, повернення наших територій людей, в які буде, думаю, би тривалий час зупинило російську агресію і виламало її зуби. Можливо, це буде розвал самої імперії, можливо. Я не знаю реально, як без захоплення столиці міста можливо отримати перемогу. Я не знаю таких фактів, це тільки, звичайно, домовленості. Але це перемога, яка ми з усіма домовимося, що так ми вважаємо це перемогою. Я теж доєднаю до цієї історії, але ця перемога не поверне тих втрат. Перемога – це буде означати початок мирного життя до наступної війни, за яку ми повинні навчити своїх дітей боронити себе. Ну, головне зараз, щоб ця війна не дісталася нашим дітям. Це головний біль, який є. Кожен по-різному це вирішує, але ну, мої молодші діти і син виїхали в Польщу, навчалися там рік, син постійно шукав можливість втекти до України. Зараз приїхали, в них оці тривоги, все інакше. Вони не хочуть нічого, хочуть бути тут, і вони люблять землю нашу, хочуть жити тут і щасливо. Я думаю, як і всі. Нема в цьому ніякого абсолютно. Я думаю, що моє розуміння відчуття перемоги, я думаю, таке саме, як ваше, я думаю, так само, як мільйонів українців зараз. Відчуття просто людського щастя, хоча б на якусь мить. Я вам дуже дякую. Вам дякую, що запросили.